Василько, йдем. Я з тобою, Василько. Я з тобою. Чого ти плакунцівся? Ну чого? Я все йдем. Тобі тут дує, так? Тобі тут холодно. Володя, йди до мене. Вон там, зараз підеш. Настя, він зараз плаче. Тут нема такої кімнати? Нема. Ну йдемо в ту, там сядеш, коли когось стоїте. Папа тут, хоче до папи. Папа, прийти. А той же квиток. Трохи не хочу сама працювати. Якщо ти біля мене сядеш, я збоку. Туди на стіл? Так. А ми потім сюди зайдемо? Вони зараз нас скачуть, я не встигну їх зняти. А чого ти не хочеш там? Зараз нікого? А, є. Це я там. І бабці хату. Ну я не знаю. Ну йдем, якщо ти не довго. Вони зараз нас скачуть, це вже не схочуть там скакати. А куди ви йдете, хлопці? Почекайте, хлопці, вас ще ніхто не пускає туди, йдіть сюди. Так, вже тут. Отако їх мали знімати, отако. Тобто його. Трохи дує. Хоч би вони не похворіли після такого режиму. Жара і різко зро холодно. То я чую дуже холодне повітря. Коли ми підемо? Коли ми підемо? Зараз підемо. Іди сюди. Дай ручку. Йдемо тепер ти в ці окульки залізеш. Дивись, там кульки? Кульки. Ой, я кажусь, режим сонця не виключу. Я включити такий режим зараз, секунду. Вставай. Ко. Іди подивись. Мама. А вон мама. Він тебе вже хотів щось сказати. Мама. Мама, дивись, скажи. Дивись, що тут є. О! А чого ти його витягла? Хай собі. Він хотів стати. Та він вроді втішився собі. Він тішився, але він хотів піднятися. Я коли так ногу запхав, кажись, одна там так кулька зробила. Одна така. Василько. Так, вибирайся на тебе. Може мені тут впасти свою задницю. Ух ти, тут можна музику грати? Не грає. Не шкода. Батарейки сіли. А може то якось включати, може теж карточку? Че? А чого воно виключено? Може його на той аккаунт посадити? Він я хотів малих теж зняти. Як це зробити? Я хотів теж малих зняти. Вони ж там обскакалися, напевно. Що? Але як? Сюди?
м'яке. Ой, то воно дуже м'яке, я поламаю. Воно дуже м'яке. А де, як у тебе все? Повийде таксист? Правда, осі... тоді мені не так класно. Ну тоді сядь ближче. Мені добре сидіти. Василька. О, сидиш якось і на ноги, і на задніх, чи щось трохи геморвідальне. Так діло не видно. Василько! Не писиш? Обережно. Обережно. Він там зараз аж шиє. Диви. Одна шия лишилася. Тобто волос. Василь. Василько. А хлопчик скакнув, так? Знаєш, капунчик? Давай руку, давай руку, давай руку. Давай руку, давай. Вставай. Оп. Оп. А ти кидай хлопчику теж м'ячки. Ой, обережно, щоб ти його там не зарив. Ні. Він не хотів, він так бавиться з тобою. Він бавиться. Давай руки. Ні. Він так бавиться просто з тобою. Ходи. Опа. Все, тікаємо. Тікаємо звідти. Я хотів бавитися, тобі навіть допоміг трошки. Він просто трошки старший. Хлопчик вже балакати, вміє пом'ятом. Це скільки років, хлопчик? Три? Тільки два? Напевно, три. Ні, нема ще. А йому ще два, а йому ще немає, йому ще півтора он тільки буде. Менший там. Бачить, що говорить не вміє. Не бійся. Що не боявся? Давай я з ним. Ой. Давай я тут з ним з'їду, що? Води його сюди, Андрій, на трошки. Клади. Клади. Ой. Не хочу. О, давай я його тут покладу. От сюди. На от у вас воно він з'їде вже тому на оці великі. Минуло разом тільки на оцій катався. А там. Ой. Чекай, а ці штуки вони до шкарпеток не приліпають? Ото буде капець. Треба якось так. Ой-ой-ой. Оп, погана була ідея з тим піском. Воно все було чисто, тепер воно все в тому піску. Йошки. Минулого разу все чистенько було, гарненько. Коротше, дивись, куди ступаєш. А знов той самий голос. Василько! Давай руку, давай руці, давай руці. Так, давай, давай. Він собі сяде, він собі сідає. Він собі так сідає. Як щось, то я спіймаю. Він задом буде злізати. Василько! Ура! Бум! Не знаю, за який хапатися. Купа всього. Кидай.
Де? Уже не лазить на батуті, вже все. А я не встиг зазняти. Я не встиг. Там все в тому пластиліні. А ку-ку? Це не пластилін, а навіть? Ну, пісок той був. Де ми на солонку спускати? Приємо. Василько, туди, туди треба йти. Туди. Ходи. Де тут? Там білка. Щось тут прилипло, треба туди. Він зараз хоче виходити, бачиш? Якби ми були там, він би до нас пішов. Туди. На сонку треба туди. А на ті великі, чи на червоні його посаджували хазір. Василько? Василько? Іди сюди, іди сюди. Іди, іди. Василько!
Обізвим чи ні? Посади його ножками, посади. Він тоді сідав. О! І притримуй так. Є! Бачиш? Дивись. Бачиш? Ана? А він щось цього боявся став. Кулька! Тобі потім голову чимось витерти, бо тут всюди кондиціонери. І якщо ти такий будеш мокрий, то тобі надує голову. Оу! А ти можеш з одного на інше перескочити? Ні, не так. Не так. Не ставай на мати. Скакай з одного зразу в друге. Не ставай на мати. З одного зразу... А ось, ні, просто можна ставати, але ти з одного перескакуй зразу на друге. Зможеш так? А ти так сильно поскакай, щоб ти аж на друге перескочив. А ну, туди, туди. Давай, раз, два і туди. Треба ще сильніше. Треба з одного на друге, на третій, і так пішов. Отако. Сильно відштовхуйся, сильно відштовхуйся. Обережно, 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 бо він маленький ще. Оу, яйця, яйця. Ну все, якщо вже змучився, то йдемо туди. От-от. От і тут. Оу, батарейка сидить. Ну добре. Я йду ще познімаю їх там, а ти собі тут овалась по тому всьому. Добре? Віталій. Я йду їх там зніму. Обережно. Ні, битись не треба, битись ні. Битись не треба. А не, Вітальчик, не бійся ти, що ти зразу цього? Та вдарити треба було, зараз вже не треба. Зараз вже не чіпай його. Або сказати, чого ти мене вдарив. Не бійся нікого, він менший, ніж ти сильніший і більший. Ого, як справжні черлідери. Ти просто на того малого залетів, і він так. І треба було сказати, що ти не хотів, що він... Я скакав туди, а він на мене. Треба було казати обережно, не бийся, бо я дам здачу.
Ти будеш тут чи будеш лазити тут? Добре, і нікого не бійся. Нікого не бійся. Якщо щось, то спочатку говориш. Спочатку говори словами, якщо хтось тебе зачіпає. А потім, якщо він від слів не розуміє, тоді давай здачу. А що робити? Будьте чемні. А де Діма? Де Діма? Ти дивись, йому на голову не скакне. Якщо один скаче, то другий має вилізти. Щоб один другому не заважав. Кульки, якщо ті кульки позакидати всередину, їх буде ще більше. І будеш тоді скакати, їх там ще більше. Туди закинь, туди всі. А ти виліз, щоб було місце, де закидати. І потім як, скакнеш туди? Я не можу вилізти. Та можеш ти вилізти. О, поможи йому туди поскидати. Настя, він прийшов тут, ліг собі. Ліг собі і лежить. Ага, давай, все то поскладай, да? А ну чи я туди закопну? Діма, дивись. Іди туди. Оп. А ти ще не всі закидав, тут ще вон стільки, диви. Дивишся скільки, йо-ма-йо. Настя, він тобі щось несе. Я тут ось сяду, буду дивитися, як ви... Ой, як тут класно, ой, вибач. Щось якось не так, о, отак. Ой, та що таке-то? Блін, воно щось якось тікає дивно. Я маю. Ну все, скакайте собі там. Настя! Ай! Один! Мама! Мама! Йдеш до мами? Зараз капу до кульку.
Ой. Не, не, сюда не кидай, сыночек, наоборот, туда и кидай. Туда кидай. Ди, Василька, не викидуй звідти. Туда кидай, навпаки, туда. Туда кидай, там. Бачиш, дві клі. Нас. А ну я його там на саванку. А ти там не хотів на саванку, Діму, там на оцю. Ку-ку. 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 Він може і тут, тут малі тако з'їжджають потім. Вниз. Ти будеш його там на червоному зараз ловити? Так. Да. Іди. Ходи. Ота мой, іди туди. Тримайся. Ой, сильно. Не вдарився. Не знаю, йди туди. Ні, тут для маленьких така качельки. Іди ще туди, іди ще. Та давай їдь. Та головою не треба, головою ти будеш битися. А треба попою так. Ковадька. А ти вистав і впав водичкою. Давай з'їжджай, тепер ти так. Давай. Поїхав. Та швидко треба так. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Не виходить. Ну йди ще там на ту спіраль з'їдь, там жовту соган. Я ж там зніму. Що так погано їде? Не слизько? А на тій червоні класно їде? А ось тій великий, де я Василька спускаю. Там, де Василька спускає. Та то маленька, то для Василька того. Бачиш? Бачу, там вода, водичка тече. На отій червоні з'їжджу там. Іди на ту червону. Іди на ту червону з'їжджу, добре? Іди на... Іди на ту червону. Не хочеш? Ні, поверху не вилазь, то не правильно. Ку-ку. Володя. Володя, що ти робиш таке? Та їдь як хочеш просто. Будеш там їхати? А ти ззаму верху з'їдь, то круто. А от там по червоному тому можеш так? Ого-го. Бачиш, як дівчинка аж куди вилетіла. Іди на ту червону сяд. Так, отут давай. Поїхав. У-ху. Круто, все круто. Давай ще. Іди з'їдь на червоному, дивись, як він катається кльово. Скоро, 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 скоро. Ага. Давай, чекай, почекай його і разом буде. Чекай, я сказав, раз, два, поїхали! А ти звідти як куля вилітаєш? Ага. Ти там хочеш, так? Ну давай.
Тут краще, напевно, правда? А тих червоних, напевно, краще. Та з'їжджайте на червоних трохи. А там ти не хочеш там? А де наш Володя? Де він там зарився? Та не кидайся, то наоборот туди треба кидати. Бо вони тут закінчаться. Давай. Отут закінчується. Кльово, правда? А чого закінчується? Бо Володі їх сюди викидає, а то треба навпаки сюди накидати, щоб тут було багато. Та, бо там піцу їдять. А я бачу. Ні, ти там не переглядай, йди сюди. Там люди їдять, ти їх не чекав. А ти я застряг. Застряг? Як Вінні-Пух? Ні. Як Пінні-Вух. А дівчинка з вами разом буде там плавати. Тепер трошки поскладайте назад кулю. Бо ви дуже багато повикидали. Треба назад, бо там їх все стає менше і менше. Вон там багато кульок, з тої сторони. Міряй. А то нічого, що наш. Все, чекай, не залазь, ти ще не поскладав, Володь. Почекай, ну дівчинка стрибає, почекай. По черзі, по-чесному, щоб було. Ну, а треба закиньте туди трошки кульок, щоб їх. Та не в дівчинку не кидай, Діма. Просто кидай туди, в дівчинку не кидай. Василько на то все так дивиться, чи він змучився, чи що? Якось дуже прострація в нього. Чекай, що не все. Все? До того все? Да. Так мало, там ми там з Дімкою. Ми там з Дімкою. Ей, мама не там. Мама там. Йдемо шукати маму. Я хочу морду. А що то таке? Йому в морду треба щось закидати? Ой, тут дуже дує, тут дуже дує. А, вон де. Чекай, ні, то не мама. А де мама? Я не пам'ятаю. Йдемо пошукаємо.
тут дуже дує. Чуть-чуть відставив в сторону, я так дує. А добре все, давай. Добре все, головне, щоб час не закінчився. Витягуй. Аж я захотів. Ні, ти відштовхуй тою штукою, а не рукою, синок. То ж треба тою штукою тільки керувати. О, ти сам себе забив. Підійди далі, отам і вдар. Давай. Отак. Бей. О, там вдарив аж звітом хайбово. Настя, наоборот, стань туди, тут, де я більше дує, там. Туди стань. Там все дує, там, де ти йдеш, дуже дує. Що, все, застрягло вже? Давай, мамі. Що, ще? А Володя де? А Володя щось таке робить? Ого. Трошки. Клади. А наш ти порвав? Але тепер Володя мусить. Давай тут вставай, Володя, тут стаєш. Вставай, все. Давай, пікнем. Випало? Чекай, то не танцями. Давай, бери. Пішла гра. Отут чимось дує, але тепло. Настя, я хотів, щоб вони були. Давай. Ні, так не роби. То не почесно, то не можна, то мав бути гол. Не затуляй руками. Поняв? То не можна так. Затуляти можна тільки оцю штучкою, нею відбивати, щоб не попало в ворота. І руками від ворота не затуляй. О. Добре є. Давай, та підійди. Та просто підійди сюди і вдари. А ти тримай ворота, Віталік. Давай сюди. У нього теж? Теж є? Зараз теж має бути? А Діма десь звідси витягував? А де Дімка витягував? Звідси воїн витягував. Ну не знаю, значить ти ні разу не забив і так? Що, та вроді забивав? Що? Давай сюди. Вітальчик, не ставай на коліна, будь ласка. Давай сюди. Можу тут закрити, бо щоб у нього не дуло, але того все поробили. Що робити? О, малого лізе.
Малого лізе і лізе. Малого лізе і лізе там. Давай зі мною, ну давай нам буде. Давай, там, з тої сторони. Ми трусимо, а це Володя, давай. Чекай по черзі, чекайте, Володя. Ні, так розкрий повністю. Так, от туди пхай одну. Володя, тільки що був, після то, Володі нічого. Я. Так. Ой-ой-ой. Ті дрібні я буду? Тримай, я слушаю, нам відійде. О, я знімаю, що там. Зараз будеш ще, я тобі дам, не переживай. О, на. Бери от того. А що, що? Не тим боком пхаєш, не тим, не туди пхаєш. Не туди, от туди, сюди. Тато, цей біді. Бери. Чекай, бо зараз, візьми то, що впав. Візьми то, що впав, я тобі ще дам. Чекай, та не бийтесь ви коло того, блін. Остре знімати там. Мені важко, бо я і тримаю ті квітки, і знімаю. На, один ти возьми. Один. А ну чекай, один я, бо то важко так. Ага, попробуй його попхай. Пішов? Пішов. Чекай, зараз будеш. Я ще нічого не кидав. А тепер я. Тепер дивимося, що там є. Розкрий всі, хто тобі. Бо я так не можу. Я нажму паузу, почекай. А Володя що не хоче? Що?